Вітаю, друзі! Давайте говорити про важливі речі. Давайте поговоримо, куди рухається країна, які є варіанти, чи правда, що ми зараз стоїмо напередодні якихось карколомних домовленостей, про що трохи так завуальовано анонсує Буданов. Про це та багато іншого будемо сьогодні говорити з моїм колишнім колегою по 8-му скликанню, народним депутатом, майором ЗСУ у відставці Лапіним Ігорем. Ігор, вітаю! Слава Україні! Героям слава! Ігоре, дивись, я хочу спочатку поговорити з тобою про Угорщину, тому що спостерігаю, як ейфорія після виборів в Угорщині змінюється на здивування українців від заяв Мадяра. Але чому дивуватися, якщо Мадяр угорський політик? Чи хтось вважав, що він скаже все для України і лише Україною живу? Ні, так не буде. Мадяр – це дуже схожа людина на Орбана, молодша, розумніша, емоційніша, енергічніша, більш прогресивна, але треба не забувати, вони з одної партії, з Фідеса були, спільні погляди, спільні підходи і багато спільного. Тому не треба очаровувати, щоб потім не розчаровуватися. Але головне, що не розуміють українці, чому знову, як і від Орбана, лунають заяви про регулювання прав угорської меншини і права угорців навчатися на мові нацменшин. Скажи, будь ласка, як вирішити цю проблему? Чи скористається можливістю українська влада, зміна влади в Угорщині – це можливість? І вирішить це питання остаточно, чи знову за деякий час ми повернемось до того ж рівня відносин, як і при Орбані, через те, що не буде вирішена ця проблема? І знову буде поставлена пауза у просуванні до членства України у ЄС. Бо це підхід, до речі, не лише Угорщини, це підхід всього ЄС, це стандарт ЄС. То як вирішувати проблему і чи буде ця влада вирішувати цю проблему? Давай так, питання угорська меншина, право навчання. Це дуже гарно врегульовано в законі України, який був в минулому скликанні прийнятий. І там, в принципі, все розкладено по поличкам. Що, чому і навіщо. Наприклад, хіба ми можемо обмежити представників угорської меншини здобути освіту у вищих учбових закладах України? Звичайно, не можемо. Ми маємо стимулювати це право. А якщо людина не знає мови в країні проживання, то вона буде обмежена в цьому праві чи не буде? Буде, бо вона не знає мови викладання, вона не знає української. Тому в законі про освіту якраз чітко вказано, як разом з тим, як має існувати угорська мова в школах викладання, і вивчатись українська мова, мова країни проживання. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі полягає в тому, що ти правильно сказав, Мадяр – це мадярський політик, а не український, правда? І він ж буде думати за Угорщину. І чи треба йому мати приводи для того, щоб рано чи пізно діставати ті приводи, якщо йому потрібно буде щось від України? Так, звичайно. Наприклад, у поляків є Волинська різня, у угорців є ця історія, що нібито хтось тут кого-то ущемляє. Це для того, щоб, як то кажуть, не всі тут розслаблялися і не подумали, що зараз тут прийшов український політик в парламент Угорщини. Тому це, звичайно, теж буде використовуватися. Але, ти знаєш, зараз дуже багато я читав дописів, де народ, що ви тут зарано радієте, не все так однозначно і так далі. Дивіться, а чого мені не радіти, коли мишу Орбана прибрали? Чого мені не радіти, коли я тепер можу спокійно поїхати до Угорщини? До речі, Береза, ти теж можеш поїхати до Угорщини. Бо ти там Орбана критикував, і якби Орбан переміг би, отримав би собі або депортацію, або нонграта, і мав би собі дуже файну штампу в паспорті. Я тобі більше скажу. Наші друзі Служби безпеки України повідомили, що мені до кінця виборів, в залежності від результату, варто обмежити відвідування Угорщини, бо може бути геть інше. Може бути, наприклад, затримання. І після цього я навіть писав допис, тому що було повідомлення від наших європейських друзів про те, що хочуть використовувати мої заяви і заяви Володимира Ар'єва як втручання у вибори. І це, знову для цієї істерії, і нас обрали якраз як людей, які чітко вказували на деякі проблеми. Так ми навіть припинили писати на цю тему, тому що сказали, що, слушайте, давайте не будемо давати їм козирів, а після 12-го будь ласочка. Тому погоджуюсь з тобою на 100%. Для мене
зміна ситуації після того, як, знову кажу, мої побратими з служби телефонували і сказали, зараз можеш відвідувати. Я говорю, мені треба. Це не важливо. Можеш. Так, от я так само, у мене в Ужгороді брат живе, я думав, з'їжджу до брата в Ужгород, ну, можливо, заодно в Будапешт з'їжджу, давно не був. От. Але мені не треба, але сам факт того, що ти можеш це зробити. Я з тобою погоджуюсь, тобто дуже багато факторів могли бути, і ви, як розумні люди, і ти, і Арієв, не стали давати приводу Орбану використовувати українських політиків у виборчих перегонах. Ну, це ж про розумних людей. А Володимир Олександрович Зеленський, він навпаки, щогодини був готовий давати приводи для Орбана, щоб українське питання було на білбордах десь там в Угорщині. Ну, то таке. Коротше, Орбан пішов і хрен з ним. От. Тепер з приводу Мадяра і отої ейфорії і так далі. Ну, давай говорити відверто. Мадяр, як би там не було, він вже зробив заяви. Каже, чого, якого біса я маю переглядати 90 мільярдів європейської допомоги для України, якщо це рішення було прийнято, до речі, Орбаном. Просто там було застереження, що Угорщина не буде в тих 90 мільярдів вкладати своїх коштів. Друже, ну ти ж прекрасно знаєш, Угорщина – це найбільший реципієнт допомоги Європейського Союзу. Вони найбільше їдять допомоги самі. Тому що ж вони можуть дати в той котілок, якщо вони самі з того котла, перепрошую, їли. Тому ця історія, заява Мадяра, вона якраз говорить про те, що він не буде ніяких блокувань робити. Далі, цікава заява Мадяра для того, щоб закрити роти всім великим критикам. Дивися, ми, звичайно, не очаровуємося, але він сказав, що лише Україна має вирішувати, яким чином, на яких умовах їй йти на переговори і на мир. Що поганого сказав? Правда? Нормально, згідно норм міжнародного права. От і все. Тому для мене особисто, звичайно, я прекрасно розумію, що це 15 років правління Орбана отак от просто гумкою не витриш, і вони залишаться десь там в головах угорців, і ці різні теми, які не зовсім на користь України, звичайно, будуть грати. Давай не забувати, що як би там не було, але в Орбана є колосальний ресурс, і для дискредитації Мадяра він буде використовувати все, навіть залучення Угорщини і не блокування Угорщиною, наприклад, санкційного пакету проти росіян. 20-й пакет же ж так, якщо я не помиляюсь, не прийнятий. Теж Орбан буде це використовувати. Я можу навіть передбачити, що буде десь приблизно так, як ОПЗЖ разом з Коломойським фігачили парламент 8-го скликання і дискредитовували постмайданівську владу. Мадяра чекає те саме. Я тут не злорадствую, я просто кажу, що це буде відбуватися. Але зараз, як то кажуть, шлюбний період Мадяра з Європейським Союзом дають можливість, перш за все, для Європейського Союзу налагодити оцей момент, коли такий, як Орбан, може заблокувати життя для всієї європейської спільноти в тих чи інших напрямках. Тобто оце от питання прийняття рішень більшістю чи одноголосно, вони зараз можуть це вже починати робити. Давай не забувати, що крім Угорщини, зараз вибори будуть, там парламентська серйозна криза в Болгарії. І вони з 21-го року купу дострокових виборів вже проводили. Зараз знову будуть вибори в Болгарії. Фіцо нікуди не дівся. Він теж буде, звісно, зараз не такий отважний, але він теж буде продовжувати ту роботу, яку робили праві популісти. Ту роботу, яку пропагує той же самий Джей Ді Венс по розвалу Європейського Союзу. А ти що думаєш, якщо Орбана вибили, то що іншого союзника собі Трамп для розвала Союзу не знайде? Чи, можливо, ми сумніваємося в спроможностях Росії знайти собі іншого союзника, зробити ставку на іншого? Тому ще раз наголошую, ми тут, звичайно, не маємо очаровуватися, але перші заяви, ті дії, які почав робити Мадяр, вони мене, скажімо так, вдохновляють на те, що все-таки нам буде трішечки простіше. А особливо зараз, на перших порах, з тими 90 мільярдами, слухай, ото завернув, хотів сказати 900, окей, з тими 90 мільярдами, про які ми очікуємо, бо інакше буде колапс нашої економіки. Тобто, отак от, коротко, доповідь закінчив. Погоджуюся з тобою і хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, дякую вам, що ви дивитесь наш спільний ефір. Тому прошу не забувати бути активними. Пишіть зараз, звідки ви дивитесь цей ефір, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, як завжди, і
Пишіть місто, селище, країну, регіон. Ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. Окрема подяка всім тим, хто вже поставив вподобайки мені і Файнику Ігорю Лапіну. Не переплутайте, мені вподобайки, йому Файники. Не навпаки, бо Ігор дуже прискіпливо вивчає, що ви поставили. Файник, лайк чи... Вподобайку. Так, і це дуже важливий момент, дуже. Але в будь-якому випадку ми дякуємо вам за активність, бо саме від вас залежить, скільки ще людей дізнається про цю інформацію. Тому будьте активні, підписуйтесь, ставте коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео. І ми дякуємо, що ви такі у нас є. Дякую спільноті. Ігоре, скажи мені, будь ласка, голова Офісу Президента Кирил Буданов заявив, ми зараз підійдемо знову до так званої тригерної події, яка буде вимагати від нас єдності. І от, на жаль, якщо цієї єдності не буде, може бути катастрофа. Це він каже в прив'язці до виборів. Про що йде мова? Що це за тригерна подія? Ну, я розумію, що мова про нові переговори, якісь домовленості після, наприклад, масованих атак по російській нафтопереробній галузі. Але який може бути результат, про який зараз каже Буданов? Він фактично анонсує, що щось буде неприємно. До речі, він казав в іншому інтерв'ю, що домовленості можуть бути дуже неприємні, але ми повинні згуртуватися. Так на що натякає голова Офісу Зеленського? Ну, голова Офісу Зеленського, по-перше, пішов всупереч своєму шефу. Почнемо з того, що Зеленський сказав, що готуємося до осені. Зеленський сказав, що в нас чекають тяжкі часи і так далі. А тут виходить Буданов і каже, мир близок, як ніколи. Ну, це не цитата, звичайно, але в такому ключі я зрозумів його слова і в тому числі публікацію. Отже, ми бачимо, що чи не вперше Зеленський говорить про довгу війну, а Буданов говорить про швидкий мир. Як ти думаєш, якщо пригадати 19-й рік, тобі це нічого не нагадує? Я вам мир принесу. Ну це, я вважаю, стартом таких, так би мовити, передвиборчої самостійної гри. Ну, бо бути в тіні шефа, воно, звісно... Вибачте, переб'ю. Це фактично Зеленський розуміє, що на виборах йому нічому не світить і тому готовий, щоб війна тривала, а Буданов хоче виборів, тому що розуміє, що в нього є шанс стати президентом. Так я розумію? Ну, так, але не зовсім так. Зеленський, справа в тому, що є дві ніші. Одна ніша – ми боремося далі до побєдного кінця, інша ніша – мір любою ціною. Да? Тобто є таких дві ніші, а все інше – це вже інтерпретація. І головне в цій історії, щоб цю одну з цих двох ніж, або мир, або війна, не зайняв хтось інший. Інший кандидат, можливо, в президенти, інший політик, чи опозиція зараз з критикою перших варіантів чи других варіантів. Розумієш? Тому я думаю, що це вони нам грають плохой і хороший поліцейський, нічого в них поганого між собою нема. Ще раз наголошую, Єрмака Зеленський звільнив, Залужного Зеленський звільнив. Тепер питання, а що добивається Буданов в цій ситуації? Ну, я скажу так, якщо буде швидкий мир, Буданов може напередодні хлопнути дверима, сказати, що Зеленський нехороший чоловік, а в нас розумних, незгодних з владою люблять і, коротше кажучи, почати збудувати свою політичну кар'єру. Наприклад, це ще раз наголошую, ми зараз з тобою просто розмірковуємо. Це як один із варіантів. Другий момент, ну, грюкнувши дверима в Офісі Президента і почати свою політичну кар'єру вже як самостійного гравця, це ж, в принципі, ну, мрія Буданова просто-напросто як один із варіантів, яким чином почати цю політичну кар'єру. Другий варіант – це той, що, а якщо ж все ж таки народ України скаже, а фіг вам, а не відступ. Ну, значить, тоді Зеленський далі продовжує керувати, Буданов в Офісі Зеленського, і, типу, якби, все нормально, воюємо далі, нічого не міняється для них. Ну, для них же ж нічого не міняється. Взагалі, я дивлюся, що для Зеленського взагалі нічого не змінюється останніх пару років. Тобто, функції громовідводів виконали всі, кого він підтягував. Да? Там, тобто, той же самий Єрмак, там уряд Шмигаля, там уряд Завгороднюка, ну, от це от все. Тобто, вони всі шашечки, які виконують функцію громовідвода. Які втрати поніс Зеленський за останні роки? Фінансово? Ні. Потічки кудись пропали? Ні. Хтось знайшов общак Міндіча? Ні. То що втратив Зеленський? Та нічого.
Ну, Єрмак живе там недалеко по сусідству, тобто, ну, що вони втратили? Ну, раніше зустрічалися в офісі на різних етажах, а зараз зустрічаються в іншому місці. Яка мені різниця? Від перестановки доданків для Зеленського сума не змінилася. А тепер дивимося, якщо ми вже заговорили в контексті Буданов, да, і його власна гра. А що втратив Буданов? Ну, скажімо так, на сьогоднішній день, от, по-моєму, Шрайк публікував в телеграм-каналі, скільки цих було обстрілів, серйозних обстрілів дальнобійними безпілотними системами. Ну, я тобі хочу сказати, що, ну, найбільше зрозуміло, да, там, сили безпілотних систем, так би мовити, це птахи Мадяра там і так далі. Ну, на третьому місці ГУР з дуже великим відривом в мінус, скажімо так. А СБУ взагалі нуль. Я зараз спробую знайти цей допис, просто раді інтересу своїм глядачам, щоб його сказати, він в мене недалеко. Я його спеціально... О, от, є. Значить, розподіл ударів по структурах. Сили безпілотних систем 56%, сили спецоперацій 35%, ГУР 5%, СБУ 0%. Цікаво, що робить Малюк в цей час, я навіть не знаю. Його ж саме для цього перевели на посаду бойовими операціями керувати. Я зараз не для критики, що хтось більше, хтось менше. Можливо, вони завтра покажуть такий результат, що тут і Лапін офігіє. Але я до чого веду? Я веду, що величезні піар-кампанії, якими оточували себе ті чи інші керівники, в нас це якось, знаєш, так було прийнято запустити цю історію для того, щоб їх не збивали політично. Але на сьогоднішній день до Буданова я відношуся як до політика, а не як до бойового генерала. Тому він почав цю гру. Далі, дивися, він же ж говорить в унісон з Америкою. Да? Ну, швидкий мир, непопулярні рішення, треба домовлятися, ми близькі, як ніколи. Ну, все, що каже Трамп, все сказав Буданов. Ну, то чому йому не подобатися Америці? Тобто, питання своєї політичної кар'єри. Далі цікава історія. Я в себе на каналі розбирав минулий парламент, де я був автором, це про закон, про те, що російська церква має в Україні називатися російською. Ну, вроді нічого ж такого поганого, але чомусь Буданов вперто не хоче виконувати закон України, не називає церкву російською, починає говорити, що не треба нікуди спішити, треба толерантно, вони ж прибрали вже цю приставку «Московський патріархат». Тобто, уходячи взагалі від теми, що материнська церква цієї секти в Москві, і вони співають за здравіє Кирилу. Розумієш, не Буданову, ні, їхньому патріарху. Тобто, до чого я це... Ні, можливо, йому імпонує, що вони співають за здрав'я Кирилу. Але справа не в тому. Я ще раз наголошую, тобто, але він починає заходити на тему релігії, ну, фактично ігноруючи закон України, і хоче оце от мати два електората. Ну, я ж тут сказав, що не треба, треба, щоб все було плавно. Ми плавно це робимо багато років. 300 років ми плавно хочемо думати, що московицька церква така сама, як і наша. Ми останніх 30 років плавно дивилися на те, як переходять церкви під патронат Москви, а Філарета, пам'ятаєш, Царство Небесне, назвали взагалі розкольником і так далі. Ну от і все. Тобто питання, чи свідомо ігнорує закон України, чи просто хоче загравати із тим електоратом. А це вже питання, вже наскільки ми будемо серйозно відноситися до політика Буданова, а чи далі будемо продовжувати думати, що він бойовий офіцер, який виконує бойові завдання. Ні, до спецпризначенця Буданова в мене питань нема. До політика Буданова в мене вони вже виникають от вже сьогодні. І вони є, вони на гора вилазять і їх дуже видно. Тому публікація в Bloomberg, публікації Буданова стосовно швидких переговорів, які входять в протиріччя з позицією президента, нібито, але тим не менше побачили шквал критики, і тепер вже не тільки Лапін каже, де Буданов не прав, а фактично весь офіс президента починає співати, де Буданов не прав. В той же час, знаєш, що я замітив? Найбільше за Буданова топлять ті люди, які підтримували вчора Юлію Тимошенко. Я замітив по дуже багатьом публікаціям тих людей, які реально, з якими в мене там були такі батли про те, що там Юля, не Юля і так далі. Зараз вони всі там Кирил forever. Ну, чесно кажучи, виглядає воно дуже палівно. Позитивні банкомати, вони залишаються позитивними банкоматами. Просто вчора вони були в Юлі, сьогодні вони в Кирила. Ну,
Завтра будуть ще, можливо, в когось. Не знаю. Ну, коротше кажучи, такі мої думки. Я вважаю, що це пришвидшені перемовини, якщо вони відбудуться і буде підписана мирна угода, то Буданов хоче встигнути стартанути. Питання, чи це буде старт, чи це буде фальшстарт, я не знаю. Але такі заяви, які йдуть в розріз з президентом, зокрема, підігрувані, ну, скажімо так, знаєш, ми з Юрієм Луценком розбирали цю тему в мене на каналі, і він казав, що це, знаєш, типу, там, швидше домовлятися, я свій, ну, це сигнали американцям, да? Тобто, там, не буде ганіній церкви, знову таки, я свій для маги, які кричали, що в нас тут притісняють церкву в Україні і так далі. Тобто, розумієш, і оці от моменти такі, це сигнали показати, що він свій, він конструктивний, зробіть ставку на мене. Ну, все, а на тому тлі, що Зеленський зараз нібито його тепер почав через своїх банкоматів мочити, ну, то це якраз перший сигнал тому, що вони нам показують тут плохой поліцейський і хороший поліцейський. От і все. Але почекай, дивись, ну, якщо президент каже, будемо воювати, і його позиція, до речі, співпадає з загальною позицією переважно більшої політики в ЄС. Вони виграють час для себе і готуються до війни з Росією. Ти ж пам'ятаєш, навіть очільник Мюнхенської безпекової конференції сказав, що поки триває війна в Україні, війна Європі не загрожує. Тож, це зрозуміло. Буданов заявляє, що варто шукати варіанти закінчувати війну, і його позиція, ти правий, співпадає з позицією Трампа, якому війна заважає займатися бізнесом з Росією і виграти вибори 3 листопада цього року. А Bloomberg взагалі пише дуже цікаво, що Буданову симпатизують США і поважають у Росії, а оця стаття і подібні історії дратують особисто Зеленського і Єрмака. Тим більше, що в цій статті поставлено протипоставляння Єрмака і Буданова, що Єрмак невдаха, а от Буданов нормально все зробив. Ну, дивись, при цьому ж ми маємо ще одне протистояння, яке вже не є таємним. Це заруба Федорова і Сирського. І більше того, Федоров намагається збити Головкома, Головком відбивається і, кажучи, на його боці президент. Там взагалі така заруба незрозуміла. Мені здавалося, що Федоров повинен займатися питаннями мобілізації, які йому доручив Зеленський, і питаннями вирішенням забезпечення ЗСУ, але поки там конфлікт особистий. В мене не є жодної симпатії ні до кого цієї компашки, але скажи мені, будь ласка, це ж у воюючій країні відбувається, я ж нічого не помилився. То чого можна досягнути при таких полярних позиціях? І що варто робити, щоб отримати бажане? І взагалі, чи існує протистояння тих, хто має бути об'єднаним, та до чого воно може призвести? Ну, дивися, питання об'єднуватися заради перемоги, звичайно, воно гостро стояло і стоїть, і буде стояти, але дуже багато українців не можуть об'єднати. Вибач, перемоги де? На виборах чи у війні? Бо це різні речі. Генерал Залужний колись сказав, що спочатку треба закінчувати війну, а потім думати про вибори. Бо можна так закінчити, що ніяких виборів не буде. І це лежить на поверхні. Але ці ж сконцентровані на іншому, і ми це бачимо. Стратегічне планування політиків сконцентроване на стратегічному плануванні виборчих перегонів і перемоги на виборах. Стратегічне планування країни, яка воює, має бути сконцентроване якраз таки на перемозі у війни. Але справа в тому, що без перемоги у війні не буде ніяких виборів. Однією із перемог, яких нам можуть втюхати, це от мир любою ціною або сошлись посередині. Тільки питання в тому, чи посередині Дніпра, чи не Дніпра, це вже буде питання іншого гатунку. Тому ще раз наголошую, вони планують виборчі перегони і перемоги на виборах. Хтось хоче грати, я от ура-патріот, я не втік, і я от тут з вами до кінця, і з Єрмаком разом. Ну, Єрмака нема, потеряли, ніхто не замітив потерю бойця. Ще раз наголошую, потоки і все остальне залишилось. Але справа в тому, що коли мені розповідають, що є нібито конфлікт між Будановим і Зеленським, я думаю, що це гра в хорошого і поганого поліцейського. Ще раз наголошую, був би конфлікт, звільнив би аж бігом. Можливо, Буданов цього і добивається, щоб його звільнили. Ну, типу, в нас же ж обіжених люблять. Не знаю. Ну, я тут не можу зараз, скажімо так, це коментувати. Але оці всі конфлікти, це все, ну, дивися, от, давай так. Сирський головком Збройних сил України. От ти називаєш Міша Федоров хоче збити Сирського. Ну, чесно кажучи, поки Сирський був під порядкуванням Залужного, це був один Сирський. Сьогодні це зовсім інший. Чи влаштовує мене та політика, коли фактично
в армії командирів, кращих командирів, поділили на людей Залужного і незалужного. Да? Там у нас ще є опортуністи, ще є, яких ніхто не оцінив. Ні Федорович, ні Сирський. Да? Але ще раз наголошую, тобто Сирський людей Залужного, ну всіх, немає їх на бойових конкретних посадах. Люди Залужного, це, я вважаю, комбриги першої хвилі, які відбили удар. Де вони сьогодні? Хтось про них чує? Генерали, командуючі родів військ. Давай відверто казати. Ну, я ще раз кажу, я для мене особисто, тобто він поділив це. І питання в тому, що Федоров хоче збити Сирську. І в мене таке запитання до мальчика Міші, який ніде ніколи не служив, не воював, а яку кандидатуру ти пропонуєш вмісто нього? Ну, ти, якщо хочеш щось, когось прибрати, то сказати, що от ось цей чоловік буде кращий. А я ти... тобі скажу, вибач, я тебе переб'ю, в нього є кандидат, який би був орієнтований на нього. І тут в мене питання, а нахріна нам потрібен головком, який орієнтується на міністра оборони, а не на перемогу у війні? Що це таке? Що це за лоялізм? Я коли це почув, я випив воздух. Борислав, ну ти такий Міша так і не змінився. Він як колись був продавцем пігулок для схуднення, так і залишився їм. Хоча посада стала вище. Розумієш, оцей меркантилізм, який я бачу, до речі, ми через деякий час поговоримо про його, не так, про відношення деяких компаній по виробництву дронів до Міші. Тому що це стало причиною уваги деяких структур, і зовсім не українських. Ну, я думаю, що ми за це поговоримо, і ми ж, звичайно, не забудемося про цей спецзв'язок, через який там яких впіймали там на 60 мільйонах грошей. Скажем, на 600 мільйонів грошей. Ні, я чув 62 мільйона, це те, що було, ну, типа, не загальна сума. Ну, можливо, зараз не буду спочатку. Переплата була 600 мільйонів. Ну, я чув трошки меншу суму, але окей, тут питання не в тому. Питання в тому, що це був ставленник Міші, від якого Міша зрікся. Так от, в цій ситуації просто-напросто, по яким критеріям, якою експертизою Міша вирішив призначити ту чи іншу людину замість Сирського? Він що в нас, розбирається в стратегічних плануваннях, що може оцінити якості того чи іншого майбутнього головкома? Тобто, розумієш, тобто дилетанти, які прийшли сьогодні до влади, вони ж і так і залишились дилетантами. От і все. Ну, але ще раз тобі наголошую, я не вірю в великий скандал. Молоді дарування Арахамія, Міша Федоров і Буданов, фактично це їхніми качаннями було прибрано Єрмака. Це наша майбутня нова молоді ліца третього покоління команди З. Да, тобто третє покоління. Ну, пам'ятаєш, перший Богдан і заточені під Коломойського, другий Єрмак заточені під ФСБ, як я вважаю. Ну, це моя суб'єктивна точка зору, чому я так вважаю. Але питання в тому, що російські зв'язки Єрмака ніде не ділися. Ну, а зараз прийшло третє покоління. І тут у нас якраз таки в карту лягає той же саме позиція Арахамії, Міші Федорова і Буданова. І оця історія з повстанням рабів в парламенті на чолі з Спартаком, якого вважали Арахамію, ну, котрий хочеш все ж таки якимось чином пересісти в крісло голови Верховної Ради. Ну а що, юридично збирати голоси – це одна історія, верніше, закулісно збирати голоси – це одна історія, а мати юридичний статус – це друга історія. Ну і давай не забувати, знову ж таки, я хочу повернути глядачів, хто ще не бачив той ефір з Луценком, де Юра розповідав дуже чітко, що ну, невдоволення Зеленським з боку американського політикуму полягає в тому, що вони далі продовжують шукати те, чим можна Зеленського догнути. Бо наша слабка переговорна позиція полягає не в тому, що ми слабкі, а в тому, що в нас слабкий президент, якого підозрюють в корупційних речах, і саме на цьому грають американці, нагибаючи Україну. Бо якщо ми пригадаємо скандал в овальному кабінеті, ми пригадаємо заяви Трампа, які він напередодні зробив, сказав, що я таке розкажу, що всі офігіють, якщо Зеленський не вибачиться, і ми пригадуємо, як Зеленський бистренько це зробив і вибачився. Тому, ще раз наголошую, в нас ми можемо дуже багато з тобою будувати теорії змови щодо міжнародки, але давай все-таки, повертаючись до України, я скажу свою думку. Федоров, Буданов, Арахамія – это они і їх молода команда. Що стосується Сирського, ну він взагалі не лізе ні в які вороти в їхній команді. Тому їм треба. Тому що якщо відбудеться той сценарій, згідно якого живе в планах Буданов, що буде якийсь там швидкий мир, так?
Ну то хто буде головкомом Побєди? Сирський? Ти що, як вони таке йому віддадуть? Значить, це має бути хтось з їхнього дружнього пулу. Тому це теж такий сценарій може бути. Це не то, що Лапін сидів, там, знаєш, там, і йому там агент Циплаков щось там настукав. Да? Тобто це ми можемо просто зв'язати в кучу ці всі заяви. Але ще раз наголошую, чи подобається мені Сирський? Я до нього відносився більш-менш, скажімо так, в межах підпорядкування, зрозуміло, командир сухопутки. Навіть коли він перші місяці виконував обов'язки, ну, будучи вже призначеним на посаду головкома, ну, в армії є чітка ієрархія. Не можна хитати, як то кажуть, командування, бо як тоді солдати будуть довіряти командирам, якщо ми тут розкажемо і почнемо це все хитати. Але коли в нас зараз є дуже багато інформації стосовно методів управління Сирського, стосовно призначення в ручному режимі, ну, чуть ли не ротами командує, розумієш? Ну, тобто, ну, це взагалі якийсь абсурд. І це все факти, які вже, ну, беззаперечні. Коли Сирський створення оцих штурмових військ в противагу ДШВ, ну, тобто, для чого? І зараз є заяви дуже багатьох командирів з приводу колосальних втрат, а я, чесно скажу, я недавно спілкувався з людьми, які відповідали за певні комплектування підрозділів, великих організмів, скажімо так. Ну, людина вже уволилася, якщо дасть інтерв'ю, то було б, звісно, суперово. Поки що не буду забігати наперед, але я би хотів, щоб хтось з журналістів, можливо, навіть з ДБР, зробив офіційний запит по деяким підрозділам щодо втрат. По тим підрозділам, які зараз у всіх на слуху, щодо втрат і принципу комплектації та доукомплектації. Тобто, якщо в підрозділі є втрати, то ми знаємо, да, у нас же ж комплектація людей дуже мало на лінії фронту, да, там є деякі підрозділи, там про 50% комплектування тільки мріють. Але є певні підрозділи, які мають завжди 100%. Тобто, от скільки от загинуло в них, їм зразу нових прислали. І ця історія, вона не має права замовчуватися. У нас, я навіть, ти знаєш, от нещодавно допомагав дівчатам, мотоциклісткам, збирати на круча для пацанів в 425-ту в скелю. Ну, вроді би, ну нормальна, богоугодна справа. І знаєш, і тут я дивлюся, заяви, підрозділ построїли, шикування для того, щоб спростувати заяви Стерненка щодо великих втрат. А я вибачаюсь, а в нас шикування вже дозволені стали? Тобто, розумієш, виставили бійців, техніку, вистроїли, зробили гарну картинку, і хтось там вийшов, сказав Стерненкові, ти там не прав, ти неправильно там все зрозумів, не дивися російські канали. Ще раз наголошую, я зараз не про сам підрозділ, а про принципи спростування інформації. Вишикувати можна, оказується? Я ж не знав. Тим більше ми знаємо, що цей підрозділ, він же ж недалеко від передової, це ж не то, що якийсь там тиловий десь далеко. Тобто прилетіти могло в будь-яку секунду. А хто порушив наказ головкома Сирського і провів таке масштабне шикування для зйомки відеоролика? Тобто в мене є запитання? Є. Ще раз наголошую. Тому Міша Федоров і його експертна оцінка, хто хороший, хто поганий головком, мене абсолютно не цікавить. Тому що з нього експерт в контексті стратегічного планування бойових операцій, вибачте, як з говна пуля. От і все. Тому що, що я можу ще сказати? Хай розбереться вон з розкраданнями, хай розбереться з тим, що зараз відбувається в системі контролю якості продукції для військових підрозділів. От, бронежилетів, касок, це ж його парафія. Я вважаю, що взагалі оце питання сили логістики, питання забезпечення, питання мобілізації, це є прикуп Міші Федорова. Це його має, він це має робити. Армія має займатися тільки воювати. Воювати тим, що в неї є, воювати тими, хто до неї прийшов, чи мобілізований і так далі. А тилові підрозділи мають забезпечувати. І Міністерство оборони саме до такого відноситься. Ну, але це вже питання такого гатунку іншого. Отже, Буданов, вважаючи, що скоро буде мир, бо він дуже подобається Трампу і Трамп цього хоче, зробив свій крок, вийшов на арену. Ми розцінюємо цю історію як, ну, я розцінюю цю історію як ймовірний початок політичної кар'єри самостійної. Конфлікта між Будановим і Зеленським я слабо вірю. Бо, ще раз наголошую, Зеленський – це не та людина, яка буде з конфліктною людиною в одній хаті перебувати. Його просто звільнять так само, як і всіх. І, можливо, цей сценарій буде розіграний якраз таки, коли вже буде наближатися дійсно якесь перемир'я. Бо, наголошу, при перемир'ї вибори президента робити можна. Парламентські – ні, а президентські – можна. Оце от така історія. Дивись, маленьке уточнення.
І ти не правий по сумі по Держзв'язку, і я не правий. НАБУ повідомила про викриття масштабної схеми розкрадання коштів у Держспецзв'язку. За даними слідства, один з керівників департаменту організував постачання техніки за завищеними цінами. У результаті країна придбала 400 дронів G-Mavic 3 та 1300 Autel Evo Max 4T за цінами вище за ринкові на 70-90%. Шкода заподіяна державі 90 мільйонів гривень. Різницю виводили на рахунок компанії окремо за кордон. А 600 мільйонів – це була загалом вся сума, яка виділялася так, на той момент. Підозри оголошено 2 співробітникам Держзв'язку і бізнесменам. За всіх негайно внесені застави. Останнє – це дуже смішно. Це як це завжди своїх не здають. Оце найцікавіше. Друзі, бо общак ніхто не накрив. До речі, общак залишається, і це правда. Єдине, що я хочу сказати тобі, тут у нас є одне парі з людиною, вона казала, що за Галущенка внесуть заставу вже за 2-3 дні. 2-3 дні максимум. Скільки часу і той сидить. Я кажу, а в яких умовах сидить? Не дуже комфортних. Так, там дуже комфортні, окрема камера. Одна з тих, які Малюська готував для себе, а поки користується Галущенко. Так от, і поки не вносять. І я кажу, а чому? Грошей немає, а гроші є. Резонансу бояться. Бояться резонансу, бо сума така є. Чекають, щоб сталося як з Князєвим. Коли потрохи сума зменшиться, а потім, коли вона дійде десь до 20-27 мільйонів, її внесуть. Я кажу, а що вам заважає це озвучити? Ми не можемо поки, ми чекаємо, поки вони це зроблять, а далі ми покажемо, звідки ці гроші. Гаразд, будемо спостерігати окремо. Друзі, дякую вам, що дивитесь, дякую, що активні, що підписуєтесь, ставите вподобайки. До речі, вподобайки ставте більш активніше. Зараз можете це поставити. Якщо дивитеся зараз, ставте. Підписуйтесь на канали. Ті, хто підписалися вже на мій канал, підписуйтеся на Ігоря Лапіна, ті, хто на Ігоря, на мій. Це не забувайте. І головне, не забувайте писати, звідки ви дивитесь, місто, селище, країна, і що ви думаєте з цього приводу, які думки у вас з'являються після того, що ви почули від нас. Але далі я вам розповім ще більш цікаву новину. Нарешті Верховна Рада і Офіс Президента вирішили зайнятися проблемами мобілізації і конфліктів навколо ТЦК. І запропонували дієві способи, які остаточно знімуть ці питання. Так, у Верховній Раді пропонують зобов'язати ТЦК носити жетони і показувати посвідчення. А в Офісі Президента перейменувати ТЦК на Офіси комплектування, і це теж, вони вважають, вирішить ці проблеми. Чому не на Офіси простого комплектування, або на Офіси симпатичного комплектування, або, не знаю, веселого комплектування? Скажи мені, будь ласка, от якщо без жартів, бо я без сарказму на це дивитися не можу, все це дасть можливість виправити ситуацію навколо ТЦК та вирішити проблему мобілізації? А якщо ні, то чому влада пропонує саме такі рішення, які не мають жодного ефекту і фактично заздалегідь показує, що ситуація не зміниться? Ой, тут Веніславський розповідав, як скоро космічні кораблі будуть бороздити простори Мірового океану, наші космічні кораблі. Я не знаю, під чим вони там сидять. Оце реально. Оце Веніславський. Україна планує розгорнути власні засоби перехоплення ракет «Орешник» в космосі. Нардеп Веніславський. Я, до речі, вчора запитував про це Рома Костенка, секретаря комітету з розвідки, нацбезпеки і оборони. Він каже, Веніславський займається космосом. Я кажу, дивись, займатися може чим завгодно. Але я дуже добре пам'ятаю, як Зеленський займався вакциною від ковіда. І гроші на вакцину виділили. І він піарив її, і розповідав, що от всі її використають. Це був 20-й рік. Зараз 26-й. А не вакцини, а не грошей, а не звітів, що там сталося. От в мене велике відчуття, що під прикриттям за все хороше проти всього поганого ми знову побачимо історію з вакциною проти ковіду. Але в космічних масштабах. От і все. Тому питання мобілізації, воно є непопулярне серед влади, вони любими способами будуть намагатися відкараскатися від цієї історії, а депутатам слід виконати своє домашнє завдання. У 23-му році, коли вони голосували закон про мобілізацію, з нього викинули статтю «Дембель» і сказали, уряд напрацює. Ось пройшло вже
Третій рік вже пішов, да? Закінчиться скоро. Вже піде вже четвертий. Да? Ну от і все, статті Дембіль нема. Нема статті Дембіль, немає наплива добровольців. Бо на пожиттєво, ну, люди, скажімо так, бояться. Бояться, що не доживуть до пенсії. Це один момент. Другий момент. А от введемо, давайте там іншу форму для ТЦК, а давайте там значки їм вцепимо, а давайте їм вцепимо бодікамери. Ну що вони тільки ще не придумають, щоб відмазати Клименка і МВС систему від цього процесу? От я не знаю, що вони ще можуть придумати. Ну якщо вони збираються там вводити значки, там і ще якусь фігню, ну нехай собі для депутатів ведуть червоні капелюхи і будуть ходити в парламент тільки в червоних капелюхах, щоб здалеку було тих видно. Ну, отак от я до цього відношусь. Я не можу до цього нормально відноситись. Ти кажеш, не можеш без сарказму за це говорити, і я не можу без сарказму говорити. Ну, кончені, от і все. Вони хочуть просто-напросто доїхати на плечах тих, хто впригнув в окопи. Пригнув в окопи і захищає країну. Замість того, щоб припинити вакханалію з бронюваннями Петрових, Іванових і от цієї всієї шляпи. Розумієш? Замість того, щоб припинити вакханалію з хабарями навколо бронювання, замість того, щоб назад запроторити, заграти тих, хто торгували групами інвалідності, всякі там крупи, шмупи і так далі, розумієш? Замість того, щоб зняти ці всі групи інвалідності з молодих, красивих прокурорів, які їх покупляли в Хмельниччині, хто з них сів? Хто з них сів? Я чув, що тільки по деяким підтвердилися групи інвалідності, а левова частина не підтвердила. Та частина, яка не підтвердила, має сидіти. Чому? Бо вони отримали кошти від держави внаслідок того, що отримали нібито захворювання, яке не підтвердилося. Отже, це лівак. Але давайте от ми зараз придумаємо, перейменуємо ТЦК в офіс. Ідіоти. Ну, ти все, я не хочу за них говорити. Ну, серйозно. Це країна, яка зробила собі постріл в ногу під час війни, на обіцянці сойтись посередині і договоритися про мир. От зараз ми згадували Буданова, от він нам ту саму історію, що плавна церква і скоро буде перемир'я близьке як ніколи. Оце все та сама шляпа, і вони зараз знову стріляють собі в ногу, тільки ховаючи це за генеральськими погонами. А країна собі стріляє в ногу. Дивись, згадуючи прокурорів з псевдоінвалідністю, вони не просто злочинці. Хочу нагадати нашим глядачам, що згідно закону України прокурори підтримують звинувачення в суді від імені держави. Злочинець підтримує обвинувачення. Як це може бути, я не можу зрозуміти взагалі. Більше того. Країна мрій Зеленського. Але це щось ненормальне. І ти знаєш, я коли дивлюся на цю ситуацію, історія з Крупою, яка потрохи там, знаєш, відмазується. Історія з Борисовим, яка ніяк не закінчується. Історія з ще величезною кількістю представників ТЦК, МСЕК, ВЛК, які зганьбили себе, зірвали разом з Зеленським цю мобілізацію, бо вони всі несуть відповідальність за це. І фактично підірвали обороноздатність країни, і разом з цим ще є прокурори з псевдоінвалідністю, про яких обіцяв не забути генпрокурор, і якось дивно забув, до речі. Бо там спочатку щось почалося, а потім ми бачимо, того перевели туди, того сховали там, той тихесенько відійшов, а потім повернувся. Та, тихесенько пересиділа і пішла на підвищення, і от ти, коли на все це дивишся, ти розумієш тільки одне. Ну, ні, ця байда так не взлітає, це треба розуміти. Воно не літає, воно взагалі не може злетіти. І система намагається себе законсервувати. Але мені здається, що це проблема. А хоч я тобі доведу, що ця проблема ще більш масштабувалася? Давай. Командиром батальйонів безпілотних систем, полковником поліції Сергієм Лукашовим було публічно заявлено, що за начальником поліції Київської області генералом Анатолієм Щадило йде корупційно-наркотичний шлейф. Це зроблено було публічно. Більше того, він пише, що цей шлейф тягнеться вже протягом останніх 10 років, і що пан Щадило є членом злочинної групи під керівництвом заступника голови Офісу президента Олега Татарова. До речі, зверни увагу, про пана Татарова наші антикорупціонери фахові, які громадські, мовчать.
борцуни з корупцією чомусь теж мовчать. Це дуже цікава історія. Так от, Лукашов повідомив, що очільник поліції Київської області Анатолій Щадило захищав дисертацію під науковим керівництвом Татарова. Згодом він в період з 2019 по 2023 рік працював в поліції Дніпропетровської області, де був керівником брата Татарова Андрія Мельниченка, якого трепетно оберігав від всіляких негараздів. А зараз Щадило – керівник іншого близького друга Татарова Віктора Лугового в поліції Київщини. Тому Щадило, пише пан Лукашов і далі, фактично зі своїм кодлом і надалі безкарно кришує наркобариг та обілечує ухилянтів. Реакція на цю заяву з боку правоохоронних органів відсутня від слова взагалі. Мені телефонували, ти не уявляєш, яка кількість представників Нацполу, ДСР, всі. Це обговорюється всіма. В МВД це обговорюється на вищому рівні. Реакція – нуль. Тиша повна. Навіть спростування немає. То уявляєш собі, спростування – це брехня? Ні. Чому? Тому що у Лукашова, якої є авторитет, він бойовий офіцер, начальник поліції, людина з історією. З'ясувалося, є якісь докази. Ти уявляєш собі? Але, щоб ти розумів, і начальник поліції Київщини залишається Щадило на своєму місці. То як трактувати подібне, як ставитися до правоохоронної системи після цього, якщо все вирішується Татаровим? І що у нас відбувається взагалі з правоохоронними органами, якщо журналісти-розслідувачі роблять щотижня нові програми про корупцію в різних органах, від Нацпола до Кіберпола, від департаментів СБУ до ДБР і де завгодно. Що з цим робити? Як взагалі можна довіряти цій системі, якщо вона консервується і не вичищається? Навіть немає жодної самоочистки. Історія Щадило – це дуже показова історія. Тиша повна. Дивися, для мене знаковим речами в контексті поліція, в контексті корупція, в контексті тої шляпи, яка називається заброньовані і щасливі, воно є, воно розростається. Ненависть, так прикро говорити, поліція, яку ми реформували, сьогодні її починають ненавидіти. Бо Татаров, він же ж не з космоса до нас прилетів. Татаров – це мент, який все те мусорське зараз знову відроджує в нашій системі. І з цієї реформованої поліції, ті, які пішли реформовуватися, вони пішли на війну. Левова частина бойових підрозділів, сформованих з майданівців, які прийшли в поліцію і так далі в свій час, вони зараз воюють. А ті, хто залишилися, от ти мені розповідаєш, там, Щадило, Татаров, там і так далі. А я хочу сказати, що, дивися, по-перше, як мінімум, нещодавнє розслідування бігусів стосовно Ю-420. Оце, що там вони зробили аналізи сказали, що торгують, відкрито торгують забороненими речовинами. Тобто, в тому, що є легальне, вмонтоване те, що нелегальне. І в мене запитання, і що? Кожного разу, коли щось відбувається такого плану, я в себе в соцмережах, коли пишу «тегніть хто-небудь Клименка». Але я пригадую останню відповідь Клименка, чувак, а чого ви, поліція, він в парламенті був, а чого ви, поліція, не провели адміністративне затримання ухилянта Петрова, того, що трубадура Банкової? А він каже, значить, не було підстав. Все, розумієш? Тому питання, те, що ти кажеш, відкуп ухилянтів, так а це нікуди ж, воно ж не з космоса прилетіло. Вже в соцмережах купа таких статей є про те, що яка такса, там, якщо тебе зупинили поліцейські, яка такса, якщо поліцейські з ТЦК, яка такса. І такси там, повір мені, нічого ж не міняється. Єдине, що змінилося, я буквально позавчора після Великодніх свят від батьків їхав з Луцька на Київ. Я їду і, не доїжджаючи кілометрів 10, не пам'ятаю населений пункт, до поста, який є між Ровно і Звягелем, по-старому Новоград-Волинський і Рівне, десь посередині, там є такий великий блокпост. Не доїжджаючи до нього в населений пункт, 5 автомобілів поліції. 5. Я їхав, в мене було відео навіть. 5, братику. Що ти хочеш ще? Даби показати свою необхідність і нужність в тилу,
Вони будуть по п'ятеро стояти, ловити з одною фарою і з одним чупа-чупсом насасувати собі на премію, лиш би не їхати на війну. От і все. А питання, все інше, це питання фінансове. І я пригадую, як після Майдану боролися з казино нелегальними в населених пунктах. А хто кришував ці казино? Це ж заход поліцейського, це зразу зупиняється казино. Правда? Правда. Але ж поліцейські ж не заходили. І зараз ми говоримо з тобою про те, що один знайшов в собі Фаберже і це опублікував. Я навіть не здивуюся, навіть не то, що там після цього скандала чи не після цього скандала, бо там є зараз друга історія. Клименко – це ж не людина Буданова, це ж не з того третього покоління, тих, хто прийшов зараз на тлі пост Єрмака. Тому вони, звичайно, будуть хотіти замінити Клименка. І я не здивуюся в цьому всьому. Але для мене особистого питання не тільки заміна керівника, який просто-напросто шляпа. А для мене в цій ситуації питання, а що там з приводу честь? Офіцерська честь, хоча, в принципі, виходить так, що дехто себе офіцерами не вважають, якщо їм, грубо кажучи, один офіцер пише, що ти кришуєш наркоту, а вся інша структура мовчить, як то кажуть, і вмивається, значить правда. Я навіть можу допустити, звісно, що він може подати там в суд, захист честі і гідності, і таке може бути. І суддя татаровський вирішить навіть так, як треба людині Татарова. Я навіть не сумніваюся в цьому. Питання верховенства права, питання справедливості, питання невідворотності покарання в Україні знівельоване командою Володимира Олександровича Зеленського. Тому я хочу, щоб глядачі розуміли, що за цим всім стоїть не Щадило, не Татаров, а Володимир Олександрович Зеленський. А, до речі, і Кирило Буданов. Чому? А він Татаров його влаштовує. Він же ж не змінив Татарова. Прийшовши в офіс, людина, от дивися, тебе призначають на посаду, ти заходиш в фірму, в офіс, в структуру, в державну установу. Перше питання, на кого ти будеш опиратися? Як? На заступників, правда? На заступників, на радників і так далі. А що змінилося в офісі з приходом Буданова? Нічого. Абсолютно, по великому рахунку. Тому за всім стоїть відповідальний Володимир Олександрович Зеленський. Крапка. Знаєш, крапка вона і крапка, але я все ж таки вважаю, що тут кома. Поясню чому. Тому що це ж система загальна. І крапка, якщо б все вирішили тоді. Зеленський і вирішили проблему, але проблему не вирішили. Ти бачив останній аналіз цих декларацій, які були повинні подати на 1 квітня всі держчиновники? Там треш, там дійсно треш. Майже 46 тисяч українських держслужбовців є бомжами. Бомжами, це без перебільшення. Це вони офіційно заявили. Притом серед них судді, депутати, поліцейські вищого рангу, прокурори, чиновники, представники ДБР, всі. Ти розумієш? У нас 46 тисяч високопосадових бомжів. Чому? Тому що в їхніх деклараціях не вказано жодного об'єкта нерухомості. Хоча, згідно закону, вони повинні декларувати не лише власне житло, а й орендоване або таке, що перебуває у безплатному користуванні. Дуже велика кількість з них на корупційні гроші купують квартиру, оформлюють на якогось Васю, який є їх водій, покоївка, манікюрщиця, знайомий знайомого, хто завгодно. І живуть там. І бояться це навіть показати. Тому що ж нажито не дуже чесно, м'яко кажучи. Дивися. Не хочу сказати, чекай, декларування остаточно втрачає сенс і корупція стає нормою, тому що при цьому соціологія за березень публічна показує, що громадяни України вважають корупцію в країні другою проблемою після війни з Росією. Але скажи мені, будь ласка, щоб підвести підсумок, так це проблема чи можливість для влади? Вони живуть найкраще своє життя. Але ти кажеш, ти зараз був несправедливий. Берез, я тобі зараз буду дорікати. Якщо ти зайдеш, мені сьогодні один підписник скинув, а якщо ти зайдеш, перевіриш різницю між декларацією Генерального прокурора за 24 і 25 рік, ти побачиш разюче зубожіння. Да. Прокурор став бідніший. Генеральний прокурор України став бідніший. В них зараз така манічка,
Ми на війні не наживалися. Ні. От подивися в декларації, офігієш. Ну, він став біднішим. Що не важко тобі? В чому різниця? В нього зникли гроші, активи, будинки, все. Активи, будинки там трошки поліняв. Ну, їв багато, проїв. Ціни. Ти бачиш, що ти гречка бачиш, скільки зараз коштує? Все, пішло все на гречку. Коротше, ну суть не в тому. Суть в тому, що, дивися, одні чиновники навпаки показують, що ми придбали, тому що ви нам скажете, дивись, яка в мене зарплата. Ну, якщо вони сидять і отримують зарплати, ну, наприклад, чого, наприклад, прем'єр-міністр Юлія Свириденко не має показати, що вона купила щось. Вона тільки через Київську школу економіки за 25-й рік хакнула 3,2 з копійками, там вже не пам'ятаю, ну більше 3 мільйонів. Заробітної плати. Офіційної. Їй заплатили. Я почав шукати лекції, знайшов одну лекцію від Юлії Свириденко в Київській школі економіки Мілованова. Слухайте, я би так би жив, перепрошую, і по-женськи не болів би. Ну, 3 ляма, ну, пару лекцій прочитати. Розумієш? Ну, але то фігня. Наприклад, пам'ятаєш, був скандал з торгівлею санкціями, да? Як там його там фамілія на ви, коротше, якийсь там, не пам'ятаю. Шлепер, неважно. Вот. Зарплати щось 700 з чимось тисяч офіційної і 2,8 від Київської школи економіки. Чого він собі не може показати, що він купив квартиру? От тебе заздрить беруть, бо ти лекції там не читаєш. А я почав перевіряти далі, а де ж то та Київська школа? Ну ти ж розумієш, що так в Росії викоренили корупцію в якому ключі? Через наглядові ради, через преміальні, через викладацькі речі, які не заборонені для депутатів і чиновників, вони просто-напросто роздають хабарі. А де бере гроші Київська школа економіки на такі сумасшедші зарплати і так далі? Ну вони ж живуть же ж не за рахунок того, що ми з тобою туди гроші виділили, правда? Ми ж, ну, тобто ми розуміємо. Я дивився, вони там за якийсь період зібрали, якщо не помиляюся, 46 мільйонів доларів донатів. І я навіть побачив, що серед донаторів Київської школи економіки є збиткове підприємство, яке називається Укрпошта. Ну вони як донатять? Вони хитро донатять. Кожна посилка громадянина України 1 гривня йде на Київську школу економіки. Причому нікого не питалися. От я скільки раз користувався Укрпоштою, мене жодного разу не питалися. Чуєш, Лапін, а ти хочеш заплатити 1 гривну на Київську школу економіки як благодійної допомоги? А я такий стою, кажу, да, хочу. Ні, такого нікого нема. 67 мільйонів таких грошей було за цей період перераховано за весь період в Київську школу економіки з Укрпошти. А ще в нас є державне підприємство Укрнафта. Ну, воно ж в нас теж, вроді би, як державне. Чи має воно право виділяти гроші на освітянські програми? Ну, звичайно, має. Ну, от вони і виділяють. А потім Свириденко 3 мільйони. А ти тут дивуєшся, що вони там, квартири, хтось зубожіння пише, а хтось навпаки хизується, що я от заробив, а що ви мені пред'явите? Розумієш? Ой, є така гумореска, лебідь раком щуку. Ну, то десь так воно зараз виглядає. Басен, Крилов. Ну, тому я нічому вже не дивуюся. Але ще раз наголошую, ці цифри, я просто в себе робив ефір, трішечки почав читати, вивчати, а ну там сумасшедші гроші виділяються. І то тобі не цацькі-пецькі, ну 3 ляма додаткових заробітків тобі як, нормально за викладання, пані Свириденко? Ну дивись, давай я трохи захищу пані Свириденко. Вона не може бути членом наглядової ради Укрзалізниці або Енергоатому. Тому що там вже сидить, в одній сидить Сережа Лещенко, в іншій не сидить Мілованов. Мілованов вже тільки в оборонпромі сидить, він там заробляє. Вона одна, розумієш, посад багато, на всіх не вистачає. А от можна зараз в КШЄ. До речі, вони всі чомусь впевнені, що ця влада буде залишатися вічною, і вона буде, знаєш, ну, незмінно, і ніколи до них не прийдуть з цим питанням. До речі, Мілованов зникне з країни в той момент, як Зеленський втратить владу. Я тобі кажу, і буде ще в розшуку в Інтерполі, і розповідати буде, що його не так зрозуміли. А потім, коли до нього прилетить карма, а карма прилетить, тому що це буде послідовна, системна робота наступної влади по підписанню домовленостей про видачу, про екстрадицію. І не тільки, до речі, до Мілованова, а до багатьох ще, вони будуть потім казати,
А нас за що? Ми ж як всі. І це дуже цікава історія. До речі, вчора було дуже смішно спостерігати, як Орбан тільки програв, а деякі родичі і чиновники покидали Шенген. При тому навіть дехто в Вашингтонщину полетів, вірніше на Майамщину, а дехто якось дивно на Дубайщину. І от я подивився на це і розумію, що ми побачимо все це в Україні. І сьогодні всі розуміють, що відбувається. Але ж далі будуть наступні кроки. Бо, ну як там сказати, в труні ж кишень немає, на той світ із собою все не забереш. Навіщо тоді ти це робиш? Навіщо? В нас в Україні зараз запит на покарання сильніший, ніж запит на справедливість та верховенство права. Це погано. І я думаю, це погано, ну, це погано. І я думаю, що і на Дубайщині, і на Нью-Йоркщині можуть дістати. І причому, я не знаю, ну, для мене це, звичайно, прикра історія, тому що, по-перше, я би хотів, щоб в нас все-таки було, щоб ми не втратили країну. Але, ну, реально, ну, ти ж спілкуєшся, в тебе ж теж є побратими. Ну, ти ж сам прекрасно розумієш, що вони говорять. Ну, вони реально в ахері від того всього, що відбувається. І половина з них каже, от там, в мене один є товариш, а в нього сусід, ну, називаємо його так, з правоохоронних органів. Кажу, ну, щось по телефону говорили, кажу, як там справи, туди-сюди. Що там, як там, та каже, от в отпуск збираюся після поранення, типа реабілітацію, тільки боюся одного, щоб Бозінька не дав багато сили в руках, каже, сусіда придушу. Дивись, я тобі скажу, я таке чув, в мене, наприклад, один з моїх побратимів, він поки воює, там в нього і землю віджали вже, і голова громади елеватор зробив власним, ну, так, і багато чого ще. І я йому кажу, ну, будеш подавати до суду. Він каже, да ні, до суду це не буду. Я говорю, як це не будеш? Я говорю, не буду. Я кажу, ти не маєш права. Він каже, ну, подивимось, є в мене право чи нема. І ти знаєш, такі слова я чую дуже часто, мені це не подобається. Я намагаюся людей переконати, я пояснюю їм, що є закон. А вони мені, знаєш, що відповідають? Якщо є закон, чому він не діє? І я пояснюю, що для цього повинна змінитися влада, щоб закон почав діяти. На жаль, велика кількість людей не хоче чекати змін, а хоче сама підмінити собою закон. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, взагалі, ви вважаєте це нормальним чи ні? Я серйозно пишу. От, я розумію, що всі хочуть вже там покарання, справедливості, але чи не боїтесь ви, що це перетворить країну на східноєвропейське Сомалі, яке не просто не буде мати перспектив в Європейському Союзі, а й взагалі може втратити держава, ну, контроль над правом на насилля. Напишіть, будь ласка, про це. Це важливо. Ну, тому що, мені здається, попри всі образи, попри всі порушення законів, українці повинні розуміти, що на кону значно більше – держава. І не втратити її. Ігоре, тобі хочу подякувати за сьогоднішнє спілкування. Якщо я в тебе пару слів в кінці можу сказати, якщо ні, то щиро дякую тобі і, як завжди, до наступної зустрічі. Пару слів для спілкування з прийдешніми святами. Дай Боже нам всім перемоги. Христос воскрес. Воістину воскрес. Друже, що я тобі хочу сказати? І я сподіваюся, що наступне світле свято Пасхи Україна буде вже святкувати в інших умовах, в більш позитивних для країни. Сподіваємось на це. Дякую тобі, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Друзі, щиро вам дякую за те, що дивилися цей ефір. Не забули все ж таки бути активними. Писали в коментарях, ставили вподобайки, підписувались, поширювали. Ну і головне, що ви підтримуєте Збройні Сили України, тому що це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Бо ЗСУ, ще раз кажу, це гарантія, що Україна буде майбутнє. Гуртуємось навколо потреб і інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.